Даня, тут такое дело. Жаль, что только Никита Зюбин выиграл монополии, да? Да, жаль, что нет Киева, действительно, конечно. Ну. Но, ну. Но у меня есть еще один козырь. Ростик не смог. Но один козырь в рукаве я еще припрятал. А ну давай, показывай свой козырь. Тор! Здорово, ребят. Что мы сегодня с вами делаем? Гуте так, бонжур, добрий день, з вами сьогодні я, Славитель, і сьогодні ми продовжимо. Подивіться, яка тут компанія сьогодні. Банда вся. Давай знімати, буде тільки двоє. Так, да, але основна частина сьогодні – це футбольна монополія. Це восьмий випуск. Сьогодні наш гість Ілля. Я сподіваюся, що ви всі побачили по святу. Похлопай, похлопай. Оскільки я лично на нього сподіваюся, що він зможе виграти. Так уже склалася ця традиція, що на футбольній монополії перемагаю я. І причому в основному я перемагаю взагалі без шансів. Да, Давид? 5 градусів. Прибачте. До речі, це мій день. До речі, це я, да. Це сьогодні Давид, Даня, вони сьогодні будуть допомагати. Легендарний Грізман. Сьогодні природно ми покажемо ще Артема, який буде теж хорошо виступив в монополії. Так, і легендарний виступ. Отож, Ілля, я тобі зараз розкажу коротко правила, бо я тобі не розказав перед зйомкою. Ми граємо з тобою в футбольну монополію. Ти грав колись у монополію? Звісно, своє життя. О, то саме, тільки ми це робимо да. З футбольною монополією. Так, домов здесь нету, денег здесь нету, так то же саме. Да, замість... Як в житті. Замість грошей в тебе голи фактично. Тобто зараз на екрані ви побачите, скільки оцінюються голи, а я то конкретно поясню, в чому їхня концепція. Тобто ми з тобою ходимо. Якби стаємо на удари, ці удари оцінюються певною кількістю очок, ми їх виконуємо. У нас є природно всякі бонуси, позитивні, є негативні бонуси, є жовті картки і червоні картки, які сьогодні буде роздавати. Рефері на сьогоднішній встречі буду я. Рефері Данило. І отак ми з тобою граємо до 30 очок. Якщо ти зможеш мене перемогти, то ти перший, хто доєднаєшся до фіналу до Микити. Легендарний. До легендарного Микити, єдиного переможця футбольної монополії проти мене. Да. Ти плюс-мінус правила зрозумів? Так. Ну все, чудово, все, погнали. Це ж відео, да, все казали. Так, ну що ж, як гость, я даю право вибрати Рожешка. Орел. Орел. Да. Ну що? Ну, я знаю, що намагнічена, в мене Орешка. Да, Орел. У тебе є символічне право вибрати одну із чотирьох фішок: жовта, синя, червона, рожева. Рожева, ну красава, красава, респект. Взяв рожеву, так, а яку я обіграв Артема в тому відео, здається, синю. Десь її немає. Да, USA тогда брали. Не переживай, переможні фішки завжди у мене. І не тому, що це фішки. Так, де ти вибираєш, тепер виходить. Хай знову ходить першим. Правильно. Все, чудово. Я тоді перший ходжу, давай. Дивіться, біле ходить і проігрувати. Так. І давай розпочнемо. 6. Так, а я ж синій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну давай, я проти один на один вийду. Один на один. Ну что ж, наконец-то я решил сегодня начать с рубрики букмекер Данило и... Какие коэффициенты, Даня? Какие коэффициенты? Тоже да, победит. Готов? Готов? Мне готов? Кажется, все-таки фаворит. Фаворит, конечно же, Илья. Да ну нет. Я мой личный фаворит, это Илья. Сеня тут батя, он должен почему? Играть. Я объясню почему. Потому что видите, вот это. Вот это явно нехорошо. Такого не должно быть. Нормально. А если он выиграет даже с этим, что вряд ты потом будешь делать? Но никто не верит, то и покажет. Это минус, это плюс коэффициент. Вот это плюс коэффициент. Поэтому на него вот этот коэффициент будет 2, а на Илью 1,80. Ты сгоден с такими коэффициентами, Давид? Ну, такое, такое. Все-таки я на кого ставишь? На кого ставишь, кстати? На Зеню я ставлю твою футболку. Вау. Oh my. Машина, стена, монстр. Монстр. Бонуси, Даня, у нас же ще є бонуси. Давай. Ти дивися, от Ілля, от перший хід. От що ж робить? Давай, 15 там. 9. Бач, ніфіга.
Він нічого не робить, просто прийшов до тюрму. Правильна відповідь. О, 9, я три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, удар з центру по... Ні в... В этот раз. Ну, неплохо. Но... Не, ну в щит ты попал. Да, в щит попал. Ну что ж, ходи. Дивись, у нас есть такая традиция Жаль. Ходить по Христам. Шесть. Православный. Три. О, ну ты перейдя. О, показывай, как делать не нужно. Левенькой, мимо ворот. Ай, ну летела. Ай, ну знаешь, какая традиция футбольной монополии? Всі починають погано, потім ми розіграємо. Виграємо ранцловитель. Так, ми виграємо словитель. Танка. Я в танки грав. 8. Так. О, зараз ми поставимо мілю на ворота. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Даня, мені треба твоя шикарна передача. О, удар після пасу. Удар після пасу. Мені треба... Оп. Хорошо. Оп. Ля? Да. Да, я граю в танки. Тебе морально вставляєшся дуже жорстко. Ні, ну. О, я чую, що чимось пахне неприємно. Да, ну то ж я вже скажу, що вставай, да. Розворачивайся. Так, жовтий. Лише на сир з Макдональдса похоже. Дивись, тут концепція яка? Дві жовті. І ти красний, ти валиш. Або червона, і ти, да, ти валиш з поля, ні, взагалі ти виконуєш завдання, через яке ти втратиш бали. Да, у меня их еще нету, что мне терять? А ты втратишь? И в мид выиграл этот канал. О, дубль в мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значит, дивися. О, бонус. Так, ну що ж. Так. Итак, о, у разі промаху використай цю картку, якщо хочеш перебити. Ну, чудово, я вже навіть знаю, на якому ударі я буду перебивати. Я ходжу ще раз. Да, ну і як звичайній монополії, якщо ти проходиш старт, то ти отримуєш своє перше очко, що я... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, давай на ворота. Лон? Ні, стой, подожди! Тікай! You gotta be so cold to make it in this world. Yeah, you're a natural. Вісім очок взяв. Тихіше. О, йорте, ой, блін, йорте, 8, 6, 7, а, природа, опа. Опа. Ну, ти хотів бити по ротах, давай. Давай. Встали. 7, 4, 5, 6, 7. Вау! Серхіо Рамос, спасибо большое. Значить, слухай, що ти маєш зробити. Ти зараз трясеш цей телефон. І ти маєш вибити удар і виконати його. Якщо ти його не виконаєш, то ти втратиш 2 бали. Два. Удар з накату. Спокойно. Let's play. 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мені плюс бал за те, що я колу пройшов. 9-1. Я спробую свою секретну тактику, де я виводжу тут, а потім філо через фу. Ой. І так. Ну-ка, тебе ти. Давай я переб'ю, реально. Я вже можу перебити цей удар. Що це було? Що це було? Посмотря кому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Да ви за... А потім питання, чого я вічно перемагаю? На магніті. Спасибо большое. Геннадій. О, один Все. Що ж, мінус один бал в тебе тепер? Мінус два получив? Ні, тебе... мінус два. А тепер в підсумку маєш мінус один. Хуєн. Подивись, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Як же я чудово оминаю всі хрести. То... Давай. Блядь, куди не попаду, все через... Конечно, все плохое через... Плохое що там. Сім. Плохое що.
3, 4, 5, 6, 7. Спасибо. Нічого. Спасибо. Поразки не врятує все одно, що ми так. О, 7 чудово. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Удар з накат. Накат. Старий, добрий. Так. Речі, можна з білою пробити. А, ні. Падла. О, добре. Ой, 12, чудово. Дар з льоту. Накинеш йому, Даня, Давід. Ой-ой-ой, ну. На, 8, 2, 5, 6, 7, 8. Вітаю, ти заробляєш свої. Ти в ноль. Ну, я что-то получаю, наконец-то. Ти в ноль. Забираю. Вийран дом, випадково очки подвоюються. Його можуть убрати. Так, і... Дар з льоту. За 14. Було красиво. Я один-два удари, і це був би гол. На ці ворота. Я шучу. Опа, опа. Чотири. Раз, два, три, чотири. Ну супер просто. Опа, удар після пасу. Бог-йоп! Я сейчас в тюрьму проверяйте. Давай, вот на, и на хрест, и в тюрьму, давай. Сим. Я, блядь, ну это ни разу не по сценарию, не, ну я ж... Три, раз, два, три, ну теж не по-моему перебирають. Кинь кубик і пробий пенальти. Цифра на кубику, потенційні бали за гол. Три, розкішно. А ти на нього не ставив, видиш? Ну, так що фут... будеш без футболочки. 12-0. Класно ви мені знайшли суперника. Ну, пробити. Удари з центра, це лучше. Ай, ну це не... Та ну не... Так, зараз добре буде. 12-0. Так, до старту мені треба небагато. 9, розкішно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, розкішно. Ой, ти набрав 3 бали! 16-0. Понятно. О, 12. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Дивно. Я тоже удивлен. Мы еще не закончили. Ой, так я тебе прошу, уже все и так в цим. Я написал уже сценарий, дописал точнее. 7, 8, 9, 10. Ну і так, 16-1. Розбар. Чудово, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну це в 2 ходи. О, в тюрьму. Кросбар в 2 ходи. Ідівши. 3. Ах, блін, зараз п'яний. Опа, ну пенальти, ну плюс гравний бал. Ну, одне очко. Це твій перший пенальти на каналі, до речі. Вау, поздравляємо, Стяло! Ти кучі цього не закорити, давай! Так, що у нас там? 16-0, да? А що, ну? Один! Ой, один! Один, там прошу тебя! Повага, повага, повага. 9, ну клас. Давай, нічого. Висит. Вау, ничего. Наконец-то, блядь. Хоть что-то в мою сторону. Сейчас. 7. 4, 5, 6, 7. Не, кросбар. О, до речи, а что в тебе с техникой? Воу! Гадлейк! 11. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Кинь кубик і пробий пенальти. Цифра на кубику потенційні бали за гол. На двох кубиках. Можна двох кубиках. Хоча ти це вже не готується. Це... Шість, розкішно. Ну взагалі не по сценарію. Давай там. Туда! 4. На 4. На 4. Чому ти не знайшов би і приграв? О, дубль, бач, у тебе все йде на твою користь. О, ба! Дайте мені, блядь, там дячки дають, а то дячок. Би рандом у випадку головочки подвоїться. О, ну, може... Кросбар! О, кросбар! Щось не попаду, блядь. Бар за 6, це неплохо. Перебивай. А так можна було? Міка на мої правила. Ладно.
давай. Тебе одразу. Вау, 6. 3, 4, 5, 6. Не, з накатом все. Де з накатом? Вольна монополія, ти візьми, пройди, забий і очікуйся, роби. 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розкічимо. Так, все, що в мене 23. Дай почому Зюбін виграв. Деспрешн. 3, 4, 5, 6, 7. Ти набрав 5 балів. Вау! 23-9, все може бути. Все, камбек і зрів. Так. Ти що? І 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну давай, я тобі. Один Неді, вам бив. Анкара Месі, Анкара Месі. Нормально. Дивись, 11. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Приїхали. Зато бал ти отримав, 23-10. Акуратніше, бил. Левел 9. Так, що там у нас на 9? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, ну хтось заб'є нарешті з центру поля сьогодні? Ти. Ти можеш. What the fuck? Ладно, ладно. А, подай. 6. Бляха, муха. На 3. Блядь. А Фиотя что кинул, да? Что? Вот тебе вообще. Вин кинул, вин. Ну ладно, не упрощается. Я все равно перекладываю. Какого конца? Правда. Показать, как оно робится. Да уже лучше так, что я так за 6 очков ударил. Вибив кросбар. Можемо дати півтора. Ооо! Пільготник. Я можу сьогодні дати. 10, 2, 3, 4, 8, 9, 10. Ооо! Ти Барселона. Ми звідки 11,5 в тебе. Дар з центру. Ну давай! По кільцу? Твоє любиме. Ой, клас, йду, блін, ого. Чекай. Так, ти давно не втрачав очки? Кетчуп з Макдональдса показав. Один на один. Хто заб'є? Чи не заб'є? Та він не заб'є. Він вже на дізморалі дік і все. Тут вже закінчує. Окей. Все. Мені ще, блядь, забираєте. Ти можеш зараз кросбар опять? Нормально тягне. 5, 6, що це? Зльоту. Пенель тобі пробити, щоб я з тюрми вийшов. Прошив. Може, можеш бал пут получити. Ага, хуй. Ну, смотри. 4. Ооо, як тонко. Що? Ти ще скажуть, я маленькую вістину. Щоб виграду розбивати. Запомни. І не в кольцо забивати. Правильнее будет. 7. Витаю тебе ще одним очком. Це 10,5. Один на один. Один на один сколько очков? Это сколько, это сколько я не получу? 2. Спасибо. Все, заканчивай. Ну, все, пока. Да, ну мы даже, наверх, мы даже. Мама, я так. Ну! Ну що ж, трошки посміялися. І можна раз, два, три. Розбар. Розбар і заканчуємо. О, гарно відвідав тюрму. Чудово ти її відвідав. Все зробив. Все задоволений.
7. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Давай, это, 10. Это, кстати, фейл года может быть. Там удар. 5. Раз, два, три, четыре, пять. Даня! О-о-о. Я давно не забывал, говори. Блин, десять с половиной. Ты мал 12. Ай, бля, я током еще ударил. 9 в тюрьму, красавчик. Красавчик. Ну все, ну ти вже, тобі вже бити не можна. Чувак, 4, 6 дублем, раз, два, три, 4. О, я можу ж голом вже виграти цю гру. Удар з льоту. Я зараз отоб'ю і зроблю левий. Ай-яй-яй-яй, ну що ж таке? Не влучив, я не влучив. 7, о, чудово, бач, раз, два, три, 4, 5, 6. 7, да, 7. Еще один шанс закончить. Красный такой, так, 7, другой. Не, хочется якось, чтобы было весело, правда. Работаем, да? О, давай, реально. Да. Кидаем. Все нормально, 5. Не, 6. Раз, два, три, 4, 5, точно, 6. Дякую, Даня, за трудом. 24. Поддержать надо, братишка, заканчивать надо, давай. Ну ща, рано. Давай, уничтожай его. Прогнали. Ой-ой-ой. Так, правильно, нормально. Опа, букмекер Данила. Меняет коэффициенты уже, наконец, он будет менять коэффициенты. Поскольку я вижу, что у Артема игра не идет явно. У Артема. Боже, чего я спутаю постоянно? У Ильи. У Артема тоже игра не идет, он же снимает. Я ставлю на уже коэффициент 5, а на Зинове 1,5. Тебе видно. 9. Раз, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4. О, ну красота! Після такого відео показало все. Я бросив. Да. Було б кому. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Ну. Наконец-то! Твої наступні очки діляться на два. Да, ну это... Там хуйня. По факту, да. Сейчас еще бонус X2 выбьет. Дубль, 8. Ну, ахуй. Прошу тебя. Ты... Так, Артем, или... Уже минус чи тюрьма, что ему попадет? То же самое. У очки делится на два. Ты то самый дистал? Да. Ебу. Красавчик, ты то самый дистал. Ну, это неплохо. Я ж уже хвилы мои лучше проверенный он уже достанет. 3, 4, 5, 8, 9, 10, 100. Удар же, ну, это сегодня мой ребенок. Ооо! Так. 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Діляться на 2, все правильно, блін, точно, у мене ж очки діляться на 2. 27,5, це не 27,5, да, це не 30. А, ну так, да, да. Що у нього там? О, баф, а не, не баф, а 1-1. А він голову не пройшов? Де баф? Іди в тюрьму, не проходить старт. Не отримуй баф, чудово, ти в тюрьму. А, да, діла. 27,5, да, ну він треба реально гол ще. 11. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11. Пенальті. Пенальті. Ну, я два. У мене ходок більше, ніж очков. Знай, скільки він разів в тюрмі. Просто не вибираю.
два, я до тебе в гості завітаю. Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От я, по-моєму, ще в активі жовтий ще. Ніхто! Просто гімно. Я удар стакрат. О, ну хоч по тобі можна помити. Це тобі інтрига. Це просто, ми вже знімаємо полтора часа, я не можу це закінчити. Пожалуйста. Но он не забил. Это 27,5. 26,5. А, да, мы тоже 27. Ты бы из центра поля. Удар с центру. Да ебать, нахуй я сейчас. Вытягнутый Илю. О, дубль. 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну що ж, треба виграти. До речі, я розтіку, я тобі забив так і виграв. Я розтіку так забив і виграв. Дай. Ну це вже символіч. А що ти давай? А, ні, воно вступає. Казання, да? Не написан сценарій. У мене дубль, я хочу. Так у тебе красний. Красний, ти нахуй. Ми тобі пенель дали. І банки йому ще вторую жовту, суддя, это... Так я йому вже дав вторую жовту. Это нарушение регламента. Это нарушение регламента. Ми міняємо правила, як тільки можемо. Я можу порушити. А то? Давай. На! Это от меня, это от меня привет. Переиграть, переиграть. Ми з тобою тут знімали сьогодні 9. 3-4-5. Даня, давай. Як Давіду. Давіда я обіграв голом після пасу. Да куди ти в нього б'єш? 11 ровно. 11 ровно, да, я згадав. 11. З льоту? З льоту. За 7, да. А, так, це твій. Да, спасибо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не страшно, так. Опа, о! Зараз рішальний лоншот, кстати. Хто сьогодні перемагає в футбольній монополії? Ну, ти молодець, ти прийшов, ти віднявся. Да. Ти забив свій гол, ти зробив свій фейл. Розкажи про свої враження від зйомки в футбольному матчі. На наступних вихідних у мене є міні-гра, я буду брати реванш. Вау, ти хочеш на реванш з нами. Обговоримо тепер з нашими ведучими, як їм зйомка. Як нам зйомка? Давай. Це було просто мучення одного чоловіка. Він іздівався як мог. Над собою. И над всеми, мне кажется, уже. Ну, наконец-то это закончил. Даня, это просто монополия. Я полностью солидарен, потому что она была длинная, тягучая. И понятно было уже с первого раза. Но хоть она была веселая. Она была очень веселая и запоминающаяся. Но все читали сценарий, поэтому скучно. Да? Что ты скажешь на це все? Це було довго, але епічно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, подёрнуть. Не забывайте, что книгу «Орла» можно купить где-то там во Львове. В Львове, в Одессе уже. И в Одессе, да. И следующую съемку без футболки ты забыл? Я, естественно. У меня есть это самое. Какая? У меня есть. Худи. Вообще, ты должен быть голым торсом. Ты проиграл. Пересмотрите начало видео, что он обещал, если я проиграю. То он чего ты проиграл? Все ясно. Я вначале сказал, я ради этого проиграю. Все. От така була зйомка. Ще раз давайте. Ілля, який дякую. Сьогодні знову прийшов на монополь. Давид, який прийшов. Готовимося до наступного. Артем і Даня. Да, і я. Теж без мене. Все, давайте всім дякую. Пишіть, кого ви, може, хочете ще в футбольному монополі, не знаю. Можливо, чи зможе мене зупинити Макс Нітро в цій рубриці? Як ви думаєте? Навіть, я думаю, мене не зупинить. Вряд ли, думаю, вряд ли. Все, дякую всім, що подивилися. Гарного вам настрою і тримайтесь. До побачення. Па.